Я на війні був більше 2 років. За станом здоров'я я мусив зупинити свою службу в Збройних силах. Війна для мене не закінчилася і надалі продовжується. І я вирішив далі продовжувати в цивільному житті, розвиватися в плані виготовлення дронів, допомагати нашій державі. Цікавився і захоплювався дронами я до повномасштабної війни. У 2019 році зібрав перший свій дрон, на якому вчився літати. Спочатку повномасштабної війни я добровільно пішов займатися в спецпідрозділ, вчити на дронах літати, розвивати цей напрямок, будувати дрони для того, щоб наблизити нашу перемогу. Моя задача була ніби дуже проста – навчити, ознайомити всіх наших військових з дронами. Тому що в мене був великий досвід. Я раніше займався і передавав знання нашим хлопцям, які успішно використовували це на фронті. І я працею гартую незалежність.